Росіяни були певні, проти них воює цілий партизанський загін, а виявилося, лише один розлючений пенсіонер може чинити їм опір. Пан Василь, якому 63 роки, разом із дружиною прожили в окупації 70 днів. Весь березень чоловік ночами та під обстрілами скручував боєголовки з російських набоїв, знімав акумулятори із важкої техніки, зливав солярку, викрадав документацію, а на третій день після звільнення села підірвався на міні. На щастя, живий. Репортаж Марії Малевської. Ось він, партизанський загін, який росіяни шукали по всьому селу. Складається загін аж з однієї людини. Тож ночі лежиш, думаєш, не спіш, думаєш, як же, воно ж бухкає. І серце болить за Харкова, за сина, ну, за всіх нас. Панові Василю 63. Він колишній десантник, чорнобилець. Їхньою з дружиною оселю на північній Салтівці потрощило. На момент російського вторгнення вони були на дачі під Харковом, звідки окупанти гатили по Салтівці. Потім зобразив зняти акумулятори. Почали ж вирвати ті акумулятори. Кожен по 50 кілограмів. Пан Василь знімав їх ночами, так і з десяток ходок. Одного разу виявив Урал із набоями. Боєголовки лежали окремо. Дотягнути на спальнику зміг 48 штук. Схрон ворожого залізяча облаштував у нужнику на одній із дач. Як туалет, а в туалеті відро стоїть. Я те відро витащив вже ж. Ну, поняли, як? Витащив, виходить, там дірка. Питаю, що далі було з тими набоями, чи не рвонули? Ну, я ж по-хазяйськи, ждаю, поки наші прийдуть. Але поки їхнє село звільнили, пенсіонер встиг ще й знешкодити ворожий бензовоз, який росіяни примудрилися поставити неподалік його будинку. Зіпсував шланг. Ощущення були отомстити. А от коли вже приїхав сюди, я спати не можу. Я все жду, коли мене заберуть. На третій день після звільнення села пан Василь разом із собакою Мальвою пішов у поле подивитися, чи не забрали загиблих українських армійців. Виявилося, тіла були заміновані і чоловікові відірвало ногу. Відправив Мальву, сказав, Мальві сказав, йди додому, охороняти маму. І Мальва, не хотя, звісно, папа говорить, розказувала, плакала там, стояла, не хотя, побіжала к мамі. І папа поповз, виходить, далі, к трасі. Через мінне поле. І вся в крові прибігає. І тут я поняла, що щось случилось. Все. От. Мальва одразу забіжала в этот і лягла возле мужа в кроваті. Вона була сама перепугана, була в шокі. І вона після цього два дні нічого не їла взагалі. І не виходила навіть на вулицю. Чоловік не розгубився, перетягнув ногу мальвиним повідцем і поповз мінним полем до траси, де його її підібрали наші військові. Вона цієї ноги я не покажу. Жгут я накладував тут. Тільки з-за того, що це була якраз от мінно-взривна травма, ожогом остановилось кровотечення і великої кровопотери у цього пацієнта не було. Алабай Мальва нині на перетримці. Її прихистили, як і решту покинутих тварин, добрі люди. Ох, лапа 2 кіло. Потихеньку відходить від шоку, почала їсти, а її хазяїна сьогодні також доправляють на реабілітацію до Львова, а згодом до Німеччини. Я розумію, що це страшно, але я їм горжусь. Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбіїв. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.